У Дніпрі податківці ліквідували центр мінімізації митних платежів з оборотом понад 103 мільйони гривень. Для своєї роботи зловмисники зареєстрували на підставну особу компанію, яка імпортувала будматеріали з Туреччини. При цьому для митного оформлення подавали документи, де вартість товарів занижувалася. А на Буковині ділки збиралися переправляти до Молдови нелегальний алкоголь. В місті Новодністровську прикордонники виявили спиртопровід. Ним хотіли перекачати 16 тонн спирту. Пластиковий шланг завдовжки 300 метрів протягли просто по землі, і ніхто навіть не намагався його сховати.